Що знайшов такі осінні масочки. О, дивіться, які темні. Так. Єсть. Добресенькі. Люкс. Такі мають ножки. Люкс. Такі маслюки класні. Рідко таке буває. Переважно одні червиві. А то постійно здуваю. Ставлю на паузу, потім нажму на екран або зіб'ється. Получається довге кіно. Хотів би довго зняти. О, там ще ті, що я назбирав. Зараз позбираю докупки. Вже трохи є. О, бачите. Підбережник, маслюки, масляка. Тут ці візьму. Тут ще є отакі хорошенькі. Отакий результат наразі. Ще буде більше, але це, напевно, я зіб'ю. Ще знайшов траві. Відрізав. Покажу, які. О, дивіться, які. Молодняк. Дивно мені, що ніхто не позбирав. Не хотів йти на того. Може, подивилися мої фільми, що немає нічого. Вони пішли. Так, то червиві великі. То на розмноження. Спори там розкидаєте. Так, ідемо далі. У нас в лісі таке о дерево виросло. Що таких не бачив. Не було ніколи такого. Що то мудрина така, чи що?